До сесійного засідання депутати почали готувати проекти рішень. Зокрема, на комісії з питань ЖКГ розглянули внесення змін в програму підвищення рівня безпеки дорожнього руху на 2022-2024 роки. Доповнюється програма 22-м пунктом. Це розробка, виготовлення схем організації дорожнього руху, щоб можна було, щоб ми могли розмітку замовити. Звісно, у нас можливо появиться спрощена лінія в місті, так? Вже тривалий час у Смілі з дорожньої розмітки наносились лише зебри на пішохідних переходах. Ці роботи виконували працівники СКП «Комунальник». Для нанесення інших ліній на дорогах будуть залучені підрядні організації. Та спочатку все ж треба розробити схему організації дорожнього руху по місту.